На Дніпропетровщині захворюваність на COVID-19 зростає, а з тим збільшується і летальність. За добу в області підтвердили 1641 випадок інфікування. Всього з початку пандемії померло близько 5,5 тисяч осіб. Як зазначають спеціалісти, у зв'язку з червоною зоною карантинних обмежень по області збільшилися темпи вакцинації. Але напередодні в одному з нічних клубів на Січеславській набережній не дотримувалися епідеміологічних вимог. Незважаючи на заборони масових заходів, в закладі відбувся концерт з аншлагом. За інформацією очевидців, відвідувачі були без масок та без належних документів, тому викликали поліцію з проханням перевірити дотримання карантинних обмежень. Правоохоронці проінспектували, у закладі були відвідувачі вакциновані або мали свіже тестування. Працівники закладу РІВ підійшли, скажімо так, до цього питання зважено, заключили договір з медичною лабораторією Сінево, і ті відвідувачі, у яких не було сертифікатів, просто проходили експрес-тест, він там триває 15 хвилин, і працівниками поліції перевірено усіх відвідувачів, у всіх були або сертифікати в веб-порталі «Дія» в бумажному вигляді, або експрес-тест.